Вітаю усіх, хто нас дивиться. Підготовка кадрів у профтехзакладах Тернопільщини і ринок праці. Про це говоримо у сьогоднішньому прямому ефірі. У нас в студії гості, у двох студіях. У цій студії у нас пані Ольга Хома, начальник управління освіти обласної державної адміністрації. Пані Валентина Нікуліна, начальник відділу організації сприяння працевлаштуванню Тернопільського обласного центру зайнятості. І пані Надія Бабійчук, виконувач обов'язків директора Скалацького професійного ліцею. В іншій студії у нас теж гості. І, зокрема, це пан Петро Лукашук, заступник директора технічного коледжу Тернопільського національного технічного університету імені Івана Полюя. Також в нас пан Василь Тарас, громадський активіст. І пані Наталія Брич, начальник відділу організації профнавчання Тернопільського обласного центру зайнятості. Усіх вітаю. Доброго вечора. Отже, по великому рахунку в нашій темі програми є і два головних питання. Це перше – це підготовка кадрів у професійно-технічних закладах Тернопільщини. Як формується та підготовка кадрів, як визначається, кого готувати. Це надзвичайно важливо сьогодні, бо ця дискусія точиться давно, особливо останніх років сім. Як воно має відбуватися? І ринок праці. Часто при дискусіях зводиться все до простої схеми. Є потреба ринку праці, давайте будемо відповідати потребам ринку праці і все. Але фахівці з профтехосвіти і загалом ті, хто працює в системі освіти, наголошують на тому, що такий простий механізм, він не буде працювати, тому що часто іноді є потреба перетерпіти якусь кризу для того, щоб зберегти кадри, які готуються не один рік. Кризу популярності тої чи іншої професії. Тому ми сьогодні будемо обговорювати всі ланки, які стосуються цих двох наших головних проблем. Всі ланки, які дотичні цих проблем. Підготовка кадрів і ринок праці. Надаємо слово пані Ользі. Скажіть, будь ласка, професійні технічні заклади Тернопільщини. Для початку статистика. Яка їх кількість? І як, щоб пояснити коротко і просто, здійснюється вибір тих чи інших професій для того, щоб вводити їх в програму в цих закладах? Ще раз усім доброго вечора. І хочу зазначити такий важливий момент, що усі спеціальності, які ми на сьогоднішній час маємо, це спеціальності, які залишилися нам в спадок ще з радянських часів. Тобто завжди держава фінансувала професійну освіту до 1 січня 2016 року. І, напевно, що ніколи не виникало такої думки, яких спеціалістів потрібно для нашої Тернопільської області. Дискусія була. Я пам'ятаю, ми не один раз вже на цій студії роками обговорювали, на яких професіях варто зупинятися, акцентувати, чи варто там вводити неробітничі професії. Але державне замовлення надавалося завжди в Міністерство освіти, яке затверджувало не тільки Міністерство освіти, а й Мінрегіон. І потім воно попадало в Міністерство фінансів, яке також затверджувало. І як таких проблем не було. Чому, пояснюю. Ми мали дуже багато спеціальностей, які не були, власне, популярними. І були малокомплектні групи. Але їх дозволяли набирати, хоча це приносило додаткові затрати коштів. Це всіх влаштовувало. На рівні області ніхто не турбувався, бо це державні кошти. З обласного бюджету не потрібно нічого. І фактично змін як таких не відбувалося. Зовсім кардинально змінилася ситуація на 1 січня 2016 року, коли всю профтехосвіту віддали на обласний бюджет. І Мінрегіон і Міністерство освіти запропонувало робити регіональне замовлення, тобто те замовлення, яке необхідне для нашого регіону. Але всі повинні зрозуміти, що державне замовлення було подане в жовтні місяці 2015 року. Всі спеціальності затверджені і подані.
Якихось кардинальних змін раптово зробити у нас в Тернополі також неможливо. Бо якщо ви проаналізуєте будь-яку спеціальність, яка на сьогоднішній час є, ми маємо критичну потребу в швеях, кравцях, закрійниках. Ми маємо потребу десь у трактористах-машиністах, де звертаються до нас аграрії, що в них є така потреба. Але хочу зазначити такий момент, що ніхто не готовий фінансувати 3 роки ту чи іншу спеціальність. Так, підготовку. І це найбільша проблема. Якщо Тернопільська область не має достатнього фінансування, яке на сьогоднішній момент потрібно близько 190 мільйонів для потреб усіх закладів профтехосвіти, то ви проаналізуєте бюджет області. На жаль, це левова частка тих коштів, який отримує тернопільський бюджет. Те, що стосується міста Тернополя, їм краще. Вони мають 6 навчальних закладів, фінансування в них близько 70 мільйонів, і якщо ви проаналізуєте бюджет міста Тернополя, це є мізер. Вони можуть фінансувати ті спеціальності, які надають, впроваджувати якісь нові, і для цього в них є достатнє фінансування. Що на сьогоднішній час ми маємо, де заробітна плата закладів профтехосвіти міста Тернополя виплачена в повному обсязі, а по області ми маємо заборгованість по заробітній платі і по виплаті відпускних, які люди не отримали. Дякую. Одразу допрошується потреба передати слово пані Надії, тому що от те, що говорила пані Оля, воно напряму вас стосується. Так, я би хотіла підтримати якраз дану розмову і дану тему, зазначивши, що професійно-навчальні заклади, вони, як правило, були утворені, от, наприклад, Скалецький професійний ліцей, він був утворений у 60-х роках. І свого з 60-х років він якраз проводить свою діяльність. І вже десь наприкінці він сьогодні, це є державний навчальний заклад, Скалецький професійний ліцей. І там склалося усталений своєрідний перелік професій. І от на сьогоднішній спеціалізація. Так, але на сьогоднішній день ми готуємо так на базі 9-9 класів професію кухар-кондитер, слюсар по ремонту автомобілів, тракторист машині сільського виробництва, електрогазозварник. Професії, які на сьогоднішній день є надзвичайно популярними і затребуваними у центрі зайнятості. Через те, що вони подають постійно нам статистику про те, що є потреба в кухарях, є потреба в електрогазозварниках, є потреба в слюсарах по ремонту автомобілів і є потреба в трактористах. Для цих професій ми також старалися і за всі ті роки зробити матеріально-технічну базу. По професії кухарів в нас прекрасно зроблена матеріально-технічна база, яка на даний момент нам дозволяє підготувати висококваліфікованого робітника. В своїй роботі ми стараємося використати абсолютно всю новітню техніку, яка є, десь показати учням, використати і комп'ютерні технології, як їх і впровадити і в навчально-виховний процес, так і, безумовно, в навчально-виробничий процес. І все це в комплексі дає нам підготовку висококваліфікованих кадрів. Але ми повинні зупинитися і зрозуміти, що поряд із тою такою усталеною базою все рівно в нас виникають проблеми. Десь якась техніка є застарілою, так якби, наприклад, по професії слюсар по ремонту автомобілів, через те, що останні такі техніку ми отримували буквально на початку 90-х років. Тому десь на ній підготувати висококваліфікованого робітника, що від нас вимагають, звичайно, що ми не можемо. Який би прийшов, так. Тому ми десь співпрацюємо із підприємцями, відправляючи тих самих наших студентів на виробничу практику. Звичайно, отримаючи і маючи певне бажання, діти, які відповідально відносяться до свого навчання, які відповідально відносяться до майбутнього і пам'ятають, що вони повинні будувати державу в себе, на своїй території, звичайно, що вони отримують і реалізують той комплекс знань, який ми на сьогоднішній час ми дали. Через те, що завдання навчального закладу є дати безпосередньо цей комплекс знань, який він може використати у своєму подальшому житті. Навіть якщо ми будемо вміти користуватися старою технікою, правда, всі свої знання ми, звичайно, що використаємо на новітню техніку і будемо нею користуватися. Але проблема профтехосвіти і, зокрема, тих навчальних закладів, які знаходяться в регіоні, надзвичайно загострилася саме якраз із нового року,
коли для того, щоб підготувати висококваліфікованого робітника, правда, нам потрібен потенціал майстрів виробничого навчання, нам потрібні педагогічні кадри, які на сьогоднішній час просто не готові працювати в тому умові, коли вони не отримують фінансування. Наприклад, одразу запитання. Скажіть, будь ласка, яка заробітна плата майстра? Адже майстер профтехучилищі – це головна особа, яка якраз готує фахівців. Готує фахівців, так. В середньому заробітна плата майстра складає десь близько 2500. Це досвідченого? Це досвідченого, який має досвід роботи, який готовий працювати і який працює. В нас, бачите, профтехосвіта, вона на такому потенціалі і на такому ентузіазмі надзвичайно ґрунтується. Якщо порівняти, що цей майстер є фахівцем і він може на ринку, навіть Тернопільщини, знайти собі роботу за значно вищу зарплату, то у вас працюють справді ентузіасти. Так. Але ви зауважте, що молодий спеціаліст, який приходить на роботу, він цієї заробітної плати не має. А яка тоді у нього зарплата? У нього мінімальна заробітна плата. Мінімальна заробітна плата. По Україні у нас 5 тисяч з хвостиком, так кажуть, середня заробітна плата. Так що ми міряємо, мусимо виставляти якісь мірки. Тобто ми можемо орієнтуватися, яку заробітну плату отримують ті, хто готує фахівців, послугами яких і роботою яких ми користуємося щодня. Чому ми сьогодні говоримо про профтехосвіту? Тому що я просто закликаю усіх задуматися. Все, що нас оточує, все зроблено тими, хто навчається у профтехзакладах. І ми користуємося громадським транспортом, ми купуємо хліб, а це якраз теж профтехосвіта. Ми виходимо в ефір теж завдяки тим, хто працює в профтехосвіті і теж виробляє певну продукцію. Інша студія проситься до слова. Дякую, пане Ігор. Я хотів би всіх повернути нас до оголошеної вами теми, тому що тема наша сьогодні – це професійно-технічні заклади чи заклади профтехосвіти і ринок праці. І це дуже вдало. Але просто інші оці супровідні теми, вони накладаються. Коли ми будемо накладатись на все, в нас дуже багато проблем виникне, бо проблема, про яку хотілося б говорити, вона є комплексною, вона буде зачіпати дуже багато. Але все-таки, оскільки вами вибрана така тема, то хотілося б про це поговорити. Маленький, такий коротенький вступ, ніби передумова, як в нас виникло питання в частині профтехосвіти, які питання для себе ми поставили. На початку минулого року за нашу ініціативу разом з економічною аналітичною групою «Акцент» обласної ради було прийнято рішення про публічні звітування про використання коштів обласного бюджету. І мова йшла, ми ставили собі за мету не просто шукати, щоб показати там якийсь хтось нечесний, хтось щось вкрав і так далі. Ми ставили на меті собі, в першу чергу, зрозуміти, наскільки ефективно використовуються кошти, наші податки, сплачені нами податки. Бо ці гроші звідки не беруться. Всі ми заплатили податки, і частина з них пішла на фінансування професійно-технічної освіти. Тобто, коли ми попробували заглибитися трошки і зрозуміти, а що ж дає нам профтехосвіта, в неї теж є якийсь свій, умовно кажучи, в лапках продукт, не хочу нікого ображати, але вони випускають фахівців, які повинні би прийти на робочі місця, продукувати якусь продукцію, дохід і сплачувати податки, і фінансувати подальше то все решта діяльності. Виявилися цікаві речі. Для мене це був шок. І ви пам'ятаєте, може, ходив такі вже анекдоти ходили, що виявляється найпопулярнішою професією професійно-технічній освіті, яке готували, це був оператор комп'ютерного набору. І всі заклади професійно-технічної освіти, чи як вони зараз називаються, всі вони без винятку готували таких фахівців. Хоча це 21 століття, і важко уявити, що людей не мають, які не можуть, відколи комп'ютери стали персональними, не вміють ними користуватися. І ми далі попробували заглиблюватися в ту тему. В якійсь мірі ми активно із адміністрацією, з обласною радою співпрацювали, десь рішення комісії відповідні були і так далі. Але коли ми почали заглиблюватись, виявилося питань набагато більше. Я розумію, що для мене, що профтехосвіта виконує дві функції. Вона соціальна, напевно, я б це назвав, тому що діти десь повинні вчитися. Але з іншої сторони, вони і економічну функцію виконують, готуючи фахівців. На превеликий жаль, про першу частину не буду говорити, я не зовсім фахівцем, а от в тій частині, яку ви оголосили, ринок праці, виявилося в процесі обговорення і публічного звітування, що існує собі ринок праці автономно, існує собі
автономно профтехосвіта, і вони ніяким чином не пересікаються, і, на превеликий жаль, наша обласна рада особливо не переймається цим. Тому що, я одну закінчу таке... Пані Оля говорила, просто роблю уточнення, бо хтось міг вімкнути зараз монітор, телевізор і власне, оце почути. Пані Оля зауважила, що до сьогодні, так, до, ну, можна сказати, до сьогодні, так, до січня 2016 року, власне, замовлення робила держава. І таким чином визначалося, які професії готуються. Тобто, а зараз ми маємо можливість яким чином впливати. Я перепрошую, ми говоримо, чи маємо, будь ласка. Але я перепрошую, але ну, це якось ми, в нас всіх якось абстрактно держава виглядає. Держава має дати гроші, держава має зробити дороги і так далі. Держава це, уточнюємо. Це система. Є Міністерство освіти. Міністерство освіти формувало. Міністерство освіти формувало, не сидить чиновник якийсь і розписує до профтехучилища в Тернопільській області, бо ми розбиралися з цим, скільки кого підготували. Іде подання. Подання йде, отут, от що дивно для мене було, подання йде від директорів профтехучилищ. Хоча логічно би виглядало, тому що от коли ми говоримо, що на сьогодні непрестижні професії, ми повинні зрозуміти, що є лаг. Ми ті дітки, які сьогодні поступили в училище, вони підуть на ринок праці, найкоротший термін через 3 роки, якщо я не помиляюся, а то й 4. Тобто ми повинні орієнтуватися, що буде. Наприклад, в 2019 році, як в нас буде розвиватися економіка, і які професії будуть потрібні, і що в нас є на ринку праці, і десь таким чином цікаво підходити. Цікаво було б почути, чи є такі аналітичні розвідки, ну, можу вам сказати, що на наші запитання такої відповіді не було, але я не хотів би забирати весь час, можна було багато на це говорити, я думаю, колеги теж щось скажуть, якщо далі, можливо, я там прокоментую. Так, дякую. Гаразд, я попрошу зараз від освітян, власне, прокоментувати той факт, бо пан Тарас зауважив, що йдеться про те, що готують в профтехучилищах неробітничі професії, і чому вона, ви мали на увазі, і взагалі я хочу з'ясувати, ця от оператор комп'ютерного набору, ви сказали, популярна, тому що туди люди, діти вступали, чи тому, що вона була практично в кожному учебнику? Ні, я вже тоді скажу. Будь ласка. Справа в тому, що оператор комп'ютерного набору ніколи не йшла професія от сама, самостійно, вона була ж в комплексі інтегрована, це була професія. Наприклад, якщо йшов оператор комп'ютерного набору, він йшов разом із адміністратором. Якщо йшов оператор комп'ютерного набору, він разом йшов із конторським службовцем або бухгалтерія. Ці професії можна було, якщо, наприклад, кажучи про населені пункти за межами міста, цю професію можна було використати от конторського службовця і оператора комп'ютерного набору. Це сільські ради. Це колись, як припрацювали, це при контурах на сільських радах. Тому чи адміністратора на сьогоднішній момент, їх можна було використати в абсолютно різних галузях. Чи будучи в готельному бізнесі. Тобто ви чи прораховували, де, в якій професії потрібен буде комп'ютер, вміння користуватися комп'ютером. А як же? І таким чином підсилювали саму професію, намагаючись дати ширшу освіту. Так, ще я скажу. Я хочу підтримати, справа в тому, що такі моменти були. Я також брала статистику. Я не буду називати на сьогоднішній час навчальні заклади, які це мали, але це факт. І якщо при управлінні освіти була створена регіональна рада, де ми поставили умову директорам профтехосвіти про те, що не може бути такої спеціальності окремої, то на сьогоднішній час вони намагаються її інтегрувати. Одиниці закладів до 1 січня, про те, що говорить пані Надія, власне мали цей інтегрований курс. Велика кількість навчальних закладів мали просто операторів комп'ютерного набору. Це факт. І його потрібно десь визнавати, бо насправді вони йшли, якщо це сільська місцевість, я погоджуюся, що вони, може, десь в сільських радах могли працевлаштуватися і так далі, то на рівні міста Тернополя, повірте, їм дуже складно було працевлаштуватися. Буквально два слова заради об'єктивності. Треба сказати, що це було в минулому. І так, на 2000 залишилося ще десь 50 чоловік набір, але справа не в тому. Об'єктивно, можливо, розголос той, який був, можливо, керівництво на рівні зрозуміло, що це. Так що це в минулому. Я просто говорю про приклад, який, ну, приклад. На як... сьогодні не таємниця, що багато напрямків робітничих професій, тобто які просто завершують профтехучилище, вони можуть знайти роботу, яка буде в рази вищою, ніж доктора наук в університеті.
Це той же зварювальник, наприклад. Хорошого зварювальника сьогодні дуже цінують. І так, мені здається, що там десь зарплата від, навіть в Тернополі, там, в Тернопільській області по районах, там, від 7 тисяч. Ось, тому. Пан Петро Лукашук, так бачу, має бажання висловитися. Прошу коротко, а тоді ми попросимо представників Центру зайнятості. Шановні колеги, я представляю технічний коледж, це вищий навчальний заклад першого-другого рівня акредитації. В нас є 4 факультети, а один з цих факультетів спокон віків, якщо можна сказати, готує робітничі кадри. Це ми йдемо від 9-го професійно-технічного училища і зберегли на сьогоднішній день, чим дуже пишаємося, всю матеріально-технічну базу, яка була в цьому навчальному закладі, і нам вдається навіть поновлювати. На сьогоднішній день з приводу вибору професій ми маємо електрогазозварників, маємо, і маємо дуже велику популярність. Дуже багато роботодавців сьогодні звертаються до нас, і ми їм надаємо. Це ми маємо слюсаря з ремонту автомобілів. Ми єдині в області маємо токаря. Ми зберегли 2 майстерні механічні, які на сьогоднішній день є в робочому стані, і всі верстати токарні, фрезерні, свинільні, шліфувальні збереглися і є всі в робочому стані. Ми також маємо радіомеханіка, це 2 навчальні заклади в області, які готує по обслуговуванню телевізійної та радіоапаратури. І також ведемо його з 1984 року. І в нас склалася традиція, в кожному навчальному закладі розвивається навчально-матеріальна база саме під ці професії. Я хочу сказати, відносно багато зараз стріл кидають на оператора комп'ютерного набору. Колишнє 9-те професійно-технічне училище, а зараз технічний коледж, були першими в області, які ще в 90-х роках розпочали підготовку цієї професії. В 90-х роках це було актуально. Так. Вона тільки з'явилися перші комп'ютери. І ну, не така вже вона й простенька на сьогоднішній день, як уявляють це місцеві чиновники. І вони говорять, а що таке оператор комп'ютерного, кнопочку нажав і на цьому все. Зовсім не так. Тож були створені навчальні плани, які займали до 3 років навчання. Були створені програми, які були одобрені обласними центрами, навчально-методичними центрами. Тобто за простою назвою все ж таки була певна програма, яка передбачала. Мало того, що кожен навчальний заклад мав і має дуже велику базу, комп'ютерну базу. Наприклад, на технічному коледжі навчається біля 2,5 тисяч учнів і студентів на сьогоднішній день, а на професійній підготовці біля 700 учнів. І ми маємо в розпорядженні біля 300 комп'ютерів, які під'єднані до інтернету і яких використовуємо в своїй роботі. Я б ще хотів би щось сказати, Давайте ми дамо слово зараз центру зайнятості, а потім ми продовжимо нашу розмову. Можна ще ремарку відносно оператора далі комп'ютерного набору? В 90-х роках не було курсів 3 місяці, а зараз ми маємо курси, де люди, які хочуть вивчити комп'ютер, вони можуть піти на них і навчитися. І ще один нюанс, просто діти, які йдуть до 1-го класу, вже користуються комп'ютерами краще, ніж, наприклад, напевне, я не знаю. Давайте так, бо ми вже частково от з'ясували, як відбувалася ця система підготовки кадрів, от як вона формувалася, вона йшла зверху, потім будемо обговорювати, як ми зараз на це впливаємо, от як ми орієнтуємося на ринок праці. Але для того, щоб знати, як ми орієнтуємося, ми повинні хоча б якусь мінімальну статистику мати. І представники Центру зайнятості, зокрема, пані Валентина зараз її оголосить, які робітничі саме професії на сьогодні користуються популярністю, до вас звертаються і просять допомогти. З початку року роботодавці області інформували службу зайнятості про наявність 22 тисяч вакансій. Якщо проаналізувати ці вакансії, то переважна потреба, звичайно, в робітничих професіях. З заявлених вакансій 19% – це вакансії працівників сфери торгівлі та обслуговування населення. 17% – це вакансії робітників з інструментом.
це є ті ж зварювальники, ті ж шліфувальники, будівельники. І 13% – це є працівники, які працюють з машинами і їх обслуговуванням. Це є водії, трактористи, слюсарі з ремонту автомобілів. Як ми бачимо, дійсно, роботодавцям представлені вакансії ті, яких йде підготовка в наших навчальних закладах професійно-технічних. Але на сьогодні роботодавці задовільнили свої потреби, от, щоб зразу ми з'ясували. Тобто, от, бо ми бачимо, що в нас готують, але чи вони раз до вас звертаються з пошуком? Понад 80% вакансій службою зайнятості укомплектовується. На сьогодні, по робітничих професій? Звичайно. На сьогодні є актуальними понад 2000 вакансій. І знову, якщо їх аналізувати, це більше 50% – це є робітничі вакансії. Найбільша потреба на сьогодні у нас є в кухарах, швеях, продавцях, водіях. Пані Надія якраз готує. Ця потреба є постійною. 11% вакансій – це вакансії, які не потребують ніякої підготовки, і тільки 39% вакансій – це вакансії службовців і фахівців якоїсь відповідної галузі. Скажіть, будь ласка, а от чи є дані про заробітну плату, яку пропонують підприємці на ці робітничі професії? Звичайно. На жаль, заробітна плата в запропонованих вакансіях залишається низькою. Тільки 3% вакансій – це вакансії з заробітною платою вищою середньою по області, а вона трошки перевищує 4 тисячі. Від 97% – це вакансії з заробітною платою від мінімальної до середньої по області, і 3% вакансій залишаються з мінімальною заробітною платою. Дозвольте ще момент такий сказати, от, власне, про потребу. Якщо на сьогоднішній час, як ми вже зазначали, є популярні професії, а є які не популярні. І от ми відносимо сьогодні професію швеї, закрійника. Власне, дуже багато підприємств, які відкрилися на території Тернопільської області, це в першу чергу хочу зазначити Шумськ, де сам власник цієї швейної фабрики невеличкої до мене звертався по потребі швей. Професійно-технічний заклад в місті Шумську відкрив цю професію, взяли ліцензію. Тобто вони зорієнтувалися. Да. Але справа в тому, що набрав тільки директор навчального закладу 6 заяв. Мотивація пояснення. Діти по закінченні, він готовий фінансувати дітей. Друге, готова фінансувати держава, бо з 1 січня таку професію готовий фінансувати держава. Але от тобто ми повинні, наскільки я розумію, розділити слово, от ми користуємося зараз популярний, так? Так. І можливо, не знаю, там використати таке слово, там потрібні, затребувані на ринку. Професії. Так, професії і популярні, так? Бо от справді швеї потрібні, але чомусь ми люди не йдуть. Ми маємо три професії, які з 1 січня будуть фінансуватися з державного бюджету. Це трактористи, машиністи, комбайнери, сантехніки, як ми говоримо в народі, і кравці, ну, про сантехніка закрійники. Це вже вічні анекдоти. Але тобто і держава сантехніка готова, розумієте, держава готова вкладати гроші, а на жаль, ми дітей не маємо. І в Тернопільській області з великої кількості навчальних закладів тільки два набрали групи кравців-закрійників. Це коли ми могли набрати безліч і казати, що ми маємо таких спеціалістів, на жаль, ми цього не можемо сказати. Ну, на мій погляд, це, напевне, та ситуація, що попередні роки не велася, там 10 років, скажімо, якась певна інформаційна політика популяризації, власне, профтехосвіти, і всім здавалося, що головне завершити вищий навчальний заклад. Ось, і тепер повернути в профтехосвіту людей дуже складно, на мій погляд. Я не знаю, от зараз якраз я хочу почути, от пан Тарас тримає вже мікрофон, не знаю, чи він по цьому хоче висловитися, але мене одразу цікавить, зокрема, від представників профтехосвіти, а як ви бачите вирішення цієї проблеми? Тому що ми якраз говоримо про формування напрямків кадрів, так? Ви відкриваєте професію, ви підбираєте майстрів, ви створюєте навчальні плани, ви їх ліцензуєте. Це великий обсяг роботи, а тут ви набираєте там троє дітей, і вам кажуть, навіщо ви цей фах відкрили? Хоча водночас ми от маємо підтвердження, що ринок праці це потребує. От, ну, складну парадоксальну ситуацію. Речі, директор... От як ви пропонуєте її
вирішувати. Директори завжди популяризували будь-які спеціальності. Знаю, що вони завжди виїжджали в навчальні заклади, де велася, власне... Школи мають. Так, професійна профорієнтація. Пані Надія, скажи більше. Так. Наприклад, можливо, потрібна якась підтримка, так. Підтримка потрібна. Ми розуміємо, навіть ми беремо там досвід країн Європи, де робітничі професії, вони стоять, є в основі і є фінансуються, так? І на сьогоднішній час ми повинні розуміти, що робітники – це є потенціал держави, це є трудовий ресурс нашої держави. Сьогодні створилися територіальні громади, які готові також де в якій мірі і в деяких таких моментах підтримувати професійно-технічні навчальні заклади. Але, як ми бачимо, фінансова підтримка не завжди вирішує те, що там будуть діти. Тут ще треба якраз обговорювати. Але, наприклад, наше розташування дозволяє нам співпрацювати із директорами шкіл, в яких ми проводимо протягом цілого навчального року профорієнтаційну роботу, розказуючи і популяризуючи тим самим професії, які готуються в навчальному закладі. Ми проводимо певні якісь такі конкурси професійної майстерності, де би учні побачили, що вони будуть мати в майбутньому і на результаті, коли вони отримують ту чи іншу професію, що вони її можуть зробити. Є надзвичайно велика кількість різноманітних конкурсів, в яких приймають участь саме учні із професійно-технічних навчальних закладів і займають також призові місця. Це є надзвичайно великим плюсом саме в популяризації тієї чи іншої професії. Тому от якраз така профорієнтаційна робота, вона дає нам можливість набрати ту певну кількість учнів для того, щоб нам затвердили ту навчальну групу і ми продовжували навчання і підтримували ту матеріальну базу з тієї професії, яку ми маємо, адже це також надзвичайно важливо. Через те, що впровадження нових професій, воно потребує також фінансування і колосального, бо необхідно дітям щось показати, щось навчити. Тобто не тільки написати програму і мастерівну, базу створити? Так, навчальний план – це саме простіше, що ми можемо розробити. А от навчальна база, на якій ми можемо навчити, ось тут вже питання. Давайте для глядачів скажемо, от це попрошу теж пана Петра назвати якусь цифру, от скільки коштує створити, ну, якусь там навчальну базу, там, ну, уявімо собі, там, для підготовки тракториста, чи для підготовки там перукаря, чи для підготовки там слюсара, скільки це коштує? Кошти, наприклад, у нас такі... Можете сказати якусь середню суму? Я не можу сказати вам конкретної суми. У нас складні професії, ви розумієте? Готувати, наприклад, токаря, треба мати верстати. Гаразд, скільки коштує сучасний верстат? Зараз коштує, наприклад, у нас є верстати, які збереглися з минулого, нового верстату ми купити не можемо. На сьогоднішній день таких коштів немає. Но він коштує 200-300 тисяч гривень. Один верстат? Ото така сума одного верстата. Якщо брати, наприклад, електрогазозварювальне обладнання, воно коштує теж від 25 тисяч до 50 тисяч, що нам вдалося, наприклад, в цьому навчальному році закупити, поновити 6 нових апаратів, які ми застосовуємо. Ми намагаємося ще співпрацювати з великими навчальними виробничими концернами, звертаємося до них за допомогою і отримуємо деколи безкоштовну допомогу. Так, наприклад, з Каховки виробничий концерн нам прислав обладнання на 35 тисяч гривень безкоштовно. Гаразд, дякую. Пані Надю, ви якусь суму теж назвіть. Для того, щоб ми всі і глядачі, пані Тарасе, зараз даю вам слово, але хочу почути, бо це важливо. Я так само не можу такої дуже конкретної суми назвати, яка потребує на втілення тієї чи іншої професії. Версат ми зрозуміли, 300 тисяч. Наприклад, так само і комбайн, щоб підготувати того самого комбайнера, йому теж на чомусь треба показати. Сама ціна. Трактор також є захмарною ціною для того, щоб ми йому показали як основу. Але вони, коли йдучи на виробничу практику, вони співпрацюють ось тими самими підприємцями, і він показує їм ту техніку, дає навіть можливість там її подивитися, розібратися в ній, і так ми використовуємо її. Я вам скажу трішки більше точнішу цифру. Для того, щоб обладнати кабінет, наприклад, для кухарів, в групі, якщо є 25 учнів, які діляться на підгрупи, такий кабінет з тою технікою, яка потрібна, вартує близько 1 600 000 гривень. Тобто ми вже визначили, що в профтехосвіті дуже складно так швиденько переорієнтуватися і, наприклад, нині, значить, готуємо кухарів.
Бо для цього потрібна база. А база дуже дорого коштує. Це не комп'ютер, якщо вже повернутися до операторів комп'ютерного набору. Це не комп'ютер, це набагато дорожче. Пан Василю, вам слово. Ну, взагалі, якщо говорити, то, напевно, все-таки ми вважаємо, що проблема з профтехосвітою, вона є комплексною, як і з іншою освітою. Те, що я говорив на початку. І з вищою освітою. І тому, ну, ми старалися не обговорювати ті, що ми просто говорили про певні недоліки, але акцентували на тому, то, що у вас йде постійно заставка на тому екрані. А що ж робити? Зрозуміло, що це величезний корабель, і його зрушити зразу з місця неможливо. Але все-таки я вважаю, що на рівні управлінського, не на рівні професійно-технічних закладів, а на рівні управлінського, на рівні облдержадміністрації, повинні би були мати таку чітку програму, яку, а що ж нам зробити, щоб той величезний корабель спрямувати на інтереси ринку. Тобто, щоб ми не говорили про якийсь абстрактний ринок, а треба розуміти, що ми сьогодні готуємо дуже багато дітей, які вийдуть з профтехучилища, отримають нібито освіту, але на роботу вони не підуть, тому що ця професія не затребувана. Тому ми повинні думати і про те, а що ж робити після того тим молодим людям, які потратили 3-4 роки життя ні за що, ні про що. Знову розчаровуватися. Ми ж це будемо говорити, тому це виходить, що робити тим... Якщо говорити, що робити... Де затребувана професія? Якщо говорити, що робити, щоб не зосереджуватися. Ну, перше, принципи формування на робітничі професії. Я дуже тезово. Принципи формування на ці професії треба було би зробити по управлінській іншому. Ми не раз обговорювали, пані Олю, в курсі. У нас була така гаряча дискусія на засіданні комісії, десь рішення навіть прийняли. Друге, треба говорити, акцентувати і думати, що робити, бо те, що говорять роботодавці, не завжди професійний рівень випускників задовільняє їхні потреби, особливо по технічних спеціальностях, бо прогрес рухається, він фантастично швидко. А скільки коштує новий верстат, тобто, ми знаємо. Цю програму, це питання треба було б розуміти. Так само треба було б вирішувати, на нашу думку, про що ви зачіпали, тільки що з матеріально-технічною базою вчили. Тому що на тому, що є на сьогоднішній день якісних фахівців 2020 року, вже важко готувати, скажімо так. Друге, напевно, ми вважаємо, що все-таки була б доцільною спеціалізація професійно-технічних закладів, бо не може готувати одночасно і перукарів, і кранівників, і так далі, бо це різні бази, це зайві витрати коштів. Таке є, я не хочу називати якісь там заклади, я просто продивлявся на сайтах. Тобто, на це треба було би робити. Друге, де брати джерела? Грошей нема і грошей не буде. Це треба чітко розуміти, бо в державі кошти обмежені. Хтось не хоче платити податки, хтось краде з бюджету і так далі. Коштів більше не буде. Є варіанти, які загально прийняті, і в тому числі в світі, і в наше законодавство дозволяє, так зване державно-приватне партнерство. І не просто там, що хтось щось комусь подарував, а постійні зв'язки з професійно-технічних закладів, з потенційними роботодавцями, тобто тих, хто зацікавлений в цих робітниках. От як нас, пані нас, Надя наводила приклад. В нас Бортнеце, я перепрошую, я говорю про системні речі. Говорить, як там в Білому домі, говорить, ну от бачите, Бортнеце самі собі готують, от добре, так воно і далі буде. Але якби я, наприклад, був головою облдержадміністрації, я пропонував Бортнеце, давайте на нашій базі, з вашою спеціалізацією, з вашим там обладнанням і фахівцями, ми паралельно будемо вчити дітей щось інше, бо вони ще ж повинні, напевно, отримати вищу освіту, а ви профінансуєте ту частину. Це державно-приватне партнерство. У нас є аграрії, герої України, які мають десятки тисяч гектарів, я думаю, що вони з ними, якщо пропрацювати, вони б не відмовилися надати сучасні техніки. Вони готові, до речі, ми спілкувалися. Тобто, ними, якщо говорити, варто говорити, що робити. І це було би дуже добре, так як в рішенні комісії за нашою ініціативою було профільної комісії обласної ради, що все-таки рекомендували облдержадміністрації і конкретно мені і вам конкретно розробити стратегію реформування профтехосвіти на подальші роки. Оце було би дійсно вихід і для всіх нас. Дякую. Дякую. Можна я декілька слів зразу дам відповідь? Будь ласка. Ви знаєте, система профтехосвіти в нас зміниться тоді, перше, коли директори навчальних закладів приходять з замовленням, де стоїть печатка приватного підприємця, який готовий брати їх на роботу. І якщо ми приватного підприємця попросимо оплатити навчання тих 20 дітей, за яких він розписується, я думаю, що він цього підписувати не буде, а буде підписувати за 5, за 10, чи скільки йому потрібно. Друге, про те, що як ми бачимо розвиток подалі в Тернопільській області профтехосвіти.
На мою думку особисто, це повинні бути центри, про які ми, власне, говоримо. Це центр, наприклад, технічних спеціальностей, де ми будемо випускати працівника, кваліфікованого робітника з певних спеціальностей – токарів, зварщиків, закрійників. Інший центр – це мають бути професії, які надають послуги – перукарі, візажисти, пекарі і кондитери і тому подібне. І інший такий центр, де ми будемо, власне, випускати робітників, які потребують, от, власне, водіїв, трактористів, комбайнерів, машиністів. Десь ми обговорювали, бо фактично, я вам скажу чесно, найактивніше долучаються до спілкування – це аграрії. І вони на сьогоднішній 10 аграріїв в Тернопільській області, які беруть наших дітей на практику, на новітню техніку. Тобто, якщо в закладі ми маємо старі трактори 80-х років, 90-х, то сьогодні вони готові брати дітей на практику, де вони працюють з комп'ютеризованою технікою, навчаються. І повірте, тобто оператор комп'ютерного набору там теж дотичний, як супровідна все ж таки професія. І таких дітей вони собі вибирають, які дійсно здібні, вміють з цим працювати, можуть і хочуть. Вони беруть до себе на роботу і готові чекати 3 роки. Гаразд. От тут же ми завжди в програмі переходимо до етапу «Що робити?». Ви вже трішки про це розповіли. Але ще в нас є пані Наталія. Центр зайнятості працює із профтехучилищами, із підприємцями. І окрім цього, є державні програми. То це теж якби певна відповідь, на що робити, бо не всі про це знають. А треба, власне, це розповісти, бо це робиться. Будь ласка, пані Наталія. Дякую. Так, звичайно. Крім того, що служба зайнятості сприяє працевлаштуванню безробітних громадян, то надає ще одну послугу – це професійне навчання. Професійна підготовка, перепідготовка або підвищення кваліфікації безробітних громадян, в тому числі випускників професійно-технічних навчальних закладів і вищих навчальних закладів, здійснюється службою зайнятості зараз виключно на замовлення роботодавця, тобто під ті вакансії, актуальні вакансії, які зареєстровані в центрах зайнятості. Якщо говорити напряму реалізовується оця проста схема, так? Тобто є замовник, підготовка. Попередні роки, починаючи ще з 91-го року, в нас, крім замовлень роботодавці, було ще випереджаюче навчання. Тобто ми навчали на перспективу. Продовж останніх років, зараз тільки на замовлення роботодавців. Тобто є вакансії перукарів, кравців, кухарів, електрогазозварників. Ми навчаємо. Співпрацюємо. Немає, тому зараз на сьогоднішній день, на жаль, багато професій ми не комплектуємо. Якщо говорити з початку цього року, то охоплено професійним навчанням близько 3 тисяч громадян, що складає 11,5% всіх безробітних, і 95-96% всіх цих безробітних навчаються під замовлення роботодавців. Коли ми враховуємо побажання роботодавця, то стараємося використовувати різноманітні форми і види навчання. Но в першу чергу це підготовка, перепідготовка чи підвищення кваліфікації за груповою чи індивідуальною формою навчання, це підвищення кваліфікації на курсах цільового призначення, коли безробітні вивчають якраз от нові обладнання, нові форми, методи роботи. От якраз для прикладу можна назвати, впродовж багатьох років ми навчали безробітних громадян за професією тракториста роботи на новітніх тракторах. От, крім того, також широко популярно це підвищення кваліфікації шляхом стажування безпосередньо на робочих місцях підприємств, організацій, установ, коли людина має освіту, але не має досвіду. Тобто з метою адаптації особа проходить стажування і подальшому працевлаштовується. Загалом, протягом всього періоду ми працюємо на договорній основі із професійно-технічними навчальними закладами, із вищими навчальними закладами, ну і безпосередньо із роботодавцями, із підприємствами, організаціями і установами. Якраз... Питання, можна питання одразу? От про цю професійну підготовку, наприклад, якщо ми візьмемо останніх 5 років, так? Ми говоримо в рамках Тернопільської області про сотні, десятки чи тисячі.
Це тисячі, я вже називала, що з початку цього року перенавчено підвищено кваліфікацію близько 3 тисяч громадян. Це тільки цього року 3 тисячі? Це тільки цього року, це за 9 місяців цього року. Якщо брати попередній рік, це 4 тисячі громадян. Найбільша кількість громадян, які проходили навчання, це було 8 тисяч, це, напевно, 2008 рік. Зараз значно менше. Ну і ще раз тоді повторюся, наголошую, що дуже велика кількість, близько 90% проходять якраз підвищення кваліфікації. Це шляхом стажування чи на курси цільового призначення, ну і 10-15% – це у нас підготовка, перепідготовка на нові робітничі професії. Найбільш популярними робітничими професіями, можна сказати, це найбільш поширені масові робітничі професії – це електрогазозварник, кравець, як вже називали, кухар, робітник фермерського господарства, оператор котельні, тракторист, машиніст сільськогосподарського виробництва, за якими, як правило, організовуються групові форми навчання у ліцензованих навчальних закладах, після закінчення яких слухачі отримують свідоцтво про присвоєння робітничої кваліфікації. Якщо немає змоги сформувати групу або професії рідкісні, менш поширені, наприклад, такі як стропальник, машиніст крана автомобільного, машиніст автовишки, компресорних установок машиніст, тоді ми організовуємо індивідуальну форму навчання. Коли людина шляхом консультації отримує теоретичну підготовку в навчальному закладі, безпосередньо все виробниче навчання і практику проходить у роботодавця, якого буде в подальшому працювати, тобто на його власній базі. Ну, хочу ще раз наголосити, що все фінансування, всі витрати пов'язані із навчанням, проживанням, компенсація проїзду до навчального закладу, також проходження медичного огляду здійснюється за кошти фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування на випадок безробіття. Дякую, дякую. Тобто, от тут є частина того, що робиться. Вже навіть не що робити, а вже що робиться. Хочу ще звернути вашу увагу, от, бо це дуже такий неординарний випадок, той, що ви називали. Йдеться про те, що відкрили так, професію. Спеціальність. Відкрили спеціальність. Є заклад, який готовий взяти цих випускників до себе на роботу, а не набрали. І я думаю, що це не поодинока ситуація. І коли ми говоримо про формування різних оцих спеціальностей, тобто навіть якщо ми сформуємо і скажемо, що оце напряму корелюється із запитом ринку, а діти не йдуть, що нам з цим робити? Це найважливіше питання. Хочу одразу ще звернути увагу до освітян. Йшлося колись про те, що у нас буде достатньо профілізація у школі якимось чином. Чи можна було б цю якусь профілізацію із 9 класу вже ж починати, і чи можна це якось регулювати, скажімо, на місцевому рівні, а не тільки з Міністерства освіти? Бо є, напевне, що просто, от коли люди натхненно працюють, маю на увазі профтехучилища, зі школами, і все одно це не дало результату, значить цього замало. Виходить, що треба ще робити профілізацію з 9 класу для того, щоб дитина, ну, вона знала, що от вона піде там швеєю, чи там закрійником, і вона буде працювати, потім вона може здобути ще вищу освіту, але щоб вона знала, що вона оцей етап пройде і проходила якусь спеціалізацію. Пане Василю. Ну, якщо говорити, то це взагалі така велика державна суспільна проблема. Ви зверніть увагу, я можу помилитися, але десь недавно, декілька номерів назад, в «Дзеркалі тижня» наводила статистика, що 80%, я можу помилитися, але в пам'яті 80% випускників шкіл поступають в вищі навчальні заклади. Ну, щоб ви розуміли, якщо говорити про економіку, то ви уявити собі в формі піраміди, то все-таки основу її складають оці, як колись називали, робітники масових професій, бо вони формують. І далі вона там, чим далі, тим зменшується кількість тих, хто потрібен інших професій і навиків, і знань, і розуміння. І тому, як мені здається, що в самому суспільстві неправильний посил сформований, що йде, найде вчитися, а там якось буде. Ну, популярність. Ми от слово «популярність». Просто ну, була популярність. Це навіть не популярність. Це популярність – це коли ти розумієш, що це таке, і, що ти, і чому ти хочеш його досягти. А куди йде? Та на юриста або на економіста. І далі виходить дитина, напевно, отримує диплом і не отримує… А потім йде на перекваліфікацію в центр зайнятості, йде, отримує робітничу спеціальність. Тому це проблема, знову ж таки, це проблема комплексна. Якщо її зачіпати, то це 3 передачі треба робити. Але я просто хотів сказати, я все-таки думаю, що
Я сторонник того, що в нас ці органи державні, вони не мають на сьогоднішній день тих важелів впливу, які були в совєтські часи, партбілет, райком, партія і так далі. Вони повинні проводити політику, а політику проводити різними засобами, і переконання, і агітація, там, і так далі. І, напевно, що треба було б повернутися до того, що було в попередні часи, використати добре, щоб все-таки більше дітям розказувати про можливості тієї чи іншої професії, популярності і так далі, і батькам пояснювати. Тому це дійсно, реально, це надзвичайно важка праця, щоб зламати свідомість людей. Але цього не уникнути, і люди повинні зрозуміти, якщо вони хочуть бачити своє майбутнє своїх дітей, то вони повинні орієнтуватися на реальні речі, а не якісь такі уявні, що ми собі малюємо такий складний світ. Цьогоріч, до речі, статистика дітей, які пішли в вищі навчальні заклади, близько 90%, навіть більше. І хочу сказати, що сьогодні ми говоримо про проблему профтехосвіти і те, що велика кількість, які закінчують випускники ці заклади, не працевлаштовані. Але ви подумаєте, скільки випускників вищих навчальних закладів не працевлаштовані. Це набагато більший відсоток. Але ми про це на даний час мовчимо, бо правильно пан Василь говорить про те, що ти йди вчитися, а там якось воно буде. Ну, бачите, тут хочу вашу увагу звернути на те, що просто тут з одного боку ми говорили про якусь там популярність надуману, але з іншого боку є світові тенденції. В багатьох країнах вища освіта з 2020-2025 років стане обов'язковою. Просто, наприклад, в Японії, але там проходять вони через професійну освіту. В Японії вже не потрібен там прибиральник, який не знає те, що ми говорили, комп'ютерного набору, тому що він користується такими технологіями, де йому потрібна вища освіта. Це профільна, професійно-технічна освіта, ну, нашими словами говорячи. Але вона там, ну, який ступінь вищої освіти, так? Він не буде писати... Наступність. Він, звичайно, не буде там доктору науки писати, ну, що захоче, то може. Але його, в першу чергу, зорієнтують на те, що він отримує вищу освіту по кваліфікації професійно-технічній. Тобто ми все одно до цього будемо йти. Бо ми можемо зробити дві проблеми. Зараз відмовляти дітей йти в вищу освіту, можливо, нам справді оцю наступність зробити. Тобто перепускати усіх через якісь певні профілізації, а потім вже будуть діти визначатися. Де їм потрібна це вища школа, чи не потрібна? Чи, можливо, вони як зварювальник абсолютно будуть реалізовуватися і отримувати свою втричі більше зарплату, ніж доктор наук в університеті? Маленька репліка. Ми вже прийшли. Ми на першому місці по процентному відношенні населення з вищою освітою. Тобто ми вже випередили Японію і всіх. Ну, ми не будемо там зараз говорити... Там про обов'язкову вищу освіту. Ні, так в нас де-факто люди мають найвищий відсоток вищої освіти, ніж інші країни світу. Інша справа – це якість цієї освіти. Але це вже інше. Напевно, що ми все-таки повернемося до профтехосвіти, правда? Так. Але ми Дякую. Можемо ну, ми в рамках профтехосвіти про це говоримо. Про профілізацію, яку ви говорите, так? Вона на сьогоднішній час відбувається, власне, закладами профтехосвіти. А ми можемо говорити про профільні класи і, власне, оця реформа. Української школи, яку планують з 18-го року впровадити в життя, вона оцю буде мати наступність. Бо повірте, хто закінчував заклад профтехосвіти, чи училище, педагогічне, медичне, і після того йшов у вищий навчальний заклад, в нього знання були набагато вищі і кращі. Бо дійсно не треба забирати того, що училища давали кращі і більші знання, ніж вищий навчальний заклад. Так. Практично, краще, і цього не потрібно відкидати, і десь до цього Міністерство освіти, і оця концепція української школи вертається. І я думаю, якщо вона дійсно вдало впровадиться, то ми будемо мати хороші наслідки тої наступності, яка нам однозначно на даний час надзвичайно важлива і потрібна. Ну, дивіться, так, це буде впроваджуватися в 2018 році, а зараз я поставлю питання, а що ми можемо зробити тут на місцях, своїми силами і вплинути трішечки на коригування оцих всіх перекосів, які є на ринку праці, пов'язані з профтехосвітою.
От як ми можемо на місці це? Бо сама підготовка, як ми бачимо, фахівця, це не тільки дороговартісна річ, це і довготривала. Тобто це потрібні кадри і так далі. Тобто все це не настільки, це сфера не поворотка. Там, сьогодні, там, наприклад, на станках виробляють там, не знаю, зубну щітку, а післязавтра ручку. Тобто це, можливо, швидше можна зробити, ніж почати перепрофілізацію різних профтехучилищ. І створювати центр. Це дуже масштабна і велика робота. Але з чогось треба починати маленького, і щоб воно давало результат. От зараз запитання до представників профтехосвіти. Як вони це бачать, а можливо вже почали робити? Лише співпраця. Співпраця з місцевими громадами, співпраця з обласним управлінням, з обласною владою, вона дасть можливість зберегти нам ту професійно-технічну освіту, яку ми сьогодні маємо. Кожен із нас, він розуміє, що професійно-технічна освіта, вона потребує реформування, але воно повинно бути чітким, прозорим, зрозумілим для кожного. І нам всіляко просто на сьогоднішній час треба співпрацювати саме із місцевими територіальними громадами, які знають через те, що діти, які в нас навчаються, вони із навколишніх сіл, із нашої територіальної громади. І тільки отака співпраця з місцевими і обласними владою дасть можливість нам зберегти оцю профтехосвітню ланку. Будь ласка. Ну, перш за все, я хотів би сказати, пане Ігор, що ми можемо зробити. Та тільки ми можемо зробити. Ми можемо впровадити якісь конкретні речі. Ні Порошенки, ні Яценюки, ні всі решта, хто би там не були, вони цього не роблять. Вони приймають якісь принципові рішення, визначають політику. А решта впроваджуємо ми. І поки ми, якщо ми цим займатися не будемо, то значить нічого не буде. Що я бачив би конкретні речі, і ми це обговорювали, пані Оля може підтвердити на комісії. Мова йшла про те, що формувати замовлення на регіональне треба не в червні, чи в липні, чи в травні місяці, а готувати замовлення на 17-й рік треба було вже починати. І виходити з того, які в нас є програма розвитку області. Виходити з того, як ми плануємо, що ми будемо розвивати, які професії будуть потрібні. Які підприємства нас будуються? 4-5 років будуть потрібні. Є в нас дуже хороша база. Я от перед тим, якщо сюди до вас подивився на ефір, є дуже інформація хороша на центр зайнятості, які в загальному, які професії потрібні, які вакансії, які зайві професії, по суті, скажімо, ті, хто безробітні і так далі. І з урахуванням цього треба було б просто конкретно формувати вже проекти цих замовлень і ставити при такі умови жорстокі в світі і ніде іншого немає. Треба говорити директорам, що в нас є потреба, нам потрібно 100, наприклад, швейників. Хто хоче, отримає фінансування. Фінансувати ті чи інші речі, то, що у вас так склалося, ми не будемо. Інакше ми цього не поламаємо. Тобто, в будь-якому випадку, я повертаюся знову, потрібна комплексна програма і потрібні рішення на найвищому, на рівні обласного керівництва. І лише тоді, коли будуть прийняті рішення і контроль за ними, ми це зможемо впровадити і зробити все набагато краще, і людям буде набагато краще. Дякую. Пане Василь, програма вже створена. Вона буде на сайті для обговорення і рекомендацій. Це я вам кажу. Прекрасно. І те, що в нашому телевізійному колі обговоримо. І я думаю, що ми таки будемо мати можливість її обговорити. В першу чергу, звичайно, що на сайті рекомендації, які би ми могли внести власне зміни в цю програму. Ми аналізували інформацію центру зайнятості, долучили власне підприємців, які мають великі, скажімо, керівники великих заводів чи фермерств великих до цієї програми долучали. І я думаю, кінцевий результат у нас буде досить непоганий. А вже друге, як буде, хто її сприймати, це вже... Шановні колеги, ми давно чекаємо таких рішень, які озвучив пан Тарас, і ми б в навчальних закладах були дуже раді, аби в нас були такі напрямки, на які ми могли орієнтуватися. Тому що на сьогоднішній день ми маємо неефективний моніторинг ринку праці. По-перше, відсутні державні підприємства, їх фактично немає. Все знаходиться у приватних руках. Неврегульована оплата праці наших практикантів, які йдуть на роботу туди. І дуже тяжко, щоб підприємець каже, так, я беру на роботу, я візьму, але платити не буду, не має можливості, я бідний і так далі. Далі. Це теж треба регулювати, бо воно впливає на те, чи підуть туди діти. Так, і воно дуже впливає. Відсутність, фактично, буває такі випадки, що беруть на роботу, відсутні нормальні умови по охороні праці при проведенні, при визначенні робочих місць. І ще хочу одне сказати, що у нас на сьогоднішній день в професійно-технічній освіті саме
саме в професійно-технічній освіті, не в професійній освіті. В майбутньому це буде, може, і професійна освіта, неврегульована нормативно-правова база. Ми на сьогодні маємо все навпаки, ми маємо закон про вищу освіту, і фактично вже два роки наробляється закон про професійну освіту, і його ніяк не можуть прийняти на Верховній Раді. Ще хотілося б сказати звідносно, існують дуже величезні проблеми з фінансуванням. От, наприклад, ми коли говорили про механізм формування державного замовлення, ви ввійдіть в стан навчального закладу, який, наприклад, ми мали державне замовлення щорічно 240 осіб, і завжди виконували фактично це державне замовлення. В цьому році до нас доведено 160. Це не прості цифри, це мінус 4-6 педагогічних ставок. А за цим стоять люди. А ці люди також мають дітей. А якщо наступного року треба буде цих фахівців, які, наприклад, вас звільняться, то де їх тоді брати? Ще, пане Ігор, ми фахівці... Якщо можна дуже коротко, тому що не залишається буквально хвилин. Я хочу сказати, ми як обираємо професії, і як моніторимо їх в навчальному закладу. Виходимо з того, на яку професію можна працевлаштувати, на таку і робимо набір. Працевлаштування по технічному коледжу відділенню професійної підготовки 85%. Гаразд, дякую. Ремарку. Запам'ятайте одне, Тернопільська область ніколи не використовувала 100% державного замовлення. Завжди було близько 80%. І те скорочення в кількості, яке відбулося, якщо воно торкнулося майстрів чи педагогічних працівників, то повірте, ні в якому разі кількості дітей, яку набирали кожного року. І цьогоріч по області ми регіональне замовлення, яке надали навчальні заклади, його також не виконали. Тобто немає 100% регіонального замовлення. Гаразд. Я сподіваюся, що ми акценти розставили в дуже складній насправді темі. І наступного разу, коли ми будемо вже обговорювати програму, ми будемо вже говорити більш предметно, вже будемо казати, от куди ми рухаємося, і будемо вже, напевне, дискутувати над тим, а чи дасть це результат. І будемо слухати експертів з профтехосвіти, які скажуть, що це, на нашу думку, буде успішно, а це може не дуже, а це взагалі суперуспішно. Тому я дякую усім, хто завітав, дякую усім, хто нас дивився. До наступних зустрічей.